Випадок сказу лисиці зафіксували на Закарпатті. Як інформує Головне управління Держпродспоживслужби краю, 14 червня факт підтвердили лабораторно. Згідно зі звітом про дослідження біоматеріалу випробувального центру, встановлено діагноз сказ у місті Свалява, що на Мукачівщині. На одній з вулиць саме Достоєвського в місті Свалява лисиця проникла в одне з дворів господарств, укусала собаку, де загинула, відібрано патоматеріал. І лабораторія встановила сказ. Вживаються всі необхідні заходи – це щеплення, клін-огляд тварин, тобто прилеглі вулиці – це комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Було проведено засідання, на якому було прийнято рішення включити ряд вулиць міста Сваляви до неблагополучного пункту, де проводяться клін-огляд і вимушене щеплення тварин. З 16 червня і досі щепили вже 157 собак і 68 котів. Це понад 40% від необхідної кількості. Вакцини вдосталь. Робота ветеринарів триває, аби локалізувати поширення сказу. Карантин вводиться на 60 днів від моменту виявлення хвороби. Варто додати, це вже четвертий випадок сказу на Свалявщині, а у Закарпатті – шостий. І всі на Мукачівщині. Тільки за поточний рік. Вірусна хвороба небезпечна не тільки для теплокровних тварин, а й для людей. Смертність практично 100%. Тобто у випадку зараження сказом, чи це теплокровної тварини, савців, чи це людини, смерть буквально неминуча, якщо вчасно не вжити відповідні заходи. Чи тварині, чи людині нанесений укус від зараженої сказом тварини, в такому випадку вживаються заходи щодо вимушеної імунізації. Залежно від місця укусу, перебіг хвороби може бути мати тривалість дуже різноманітну. Навіть може бути від декількох днів до навіть півроку, навіть до року у великих тварин. Збудження, агресія, водобоязнь, поїдання нетипових речей типу пластика, скла тощо. І врешті параліч, а потім смерть. Така симптоматика сказу. Наразі недух реєструється у 113 країнах світу. Щорічно від неї гине понад 55 тисяч людей і понад мільйон тварин. Епідемічна ситуація зі сказу в Україні залишається нестійкою. Згідно з даними Міністерства охорони здоров'я, це майже 120-140 тисяч осіб у рік. Мова про тих, хто звернувся за меддопомогою.